міжнародні відрядження, бюджет на 2024 рік та скандали в обласній раді. Сьогодні про це все говоримо з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Ну, почнемо з того, що я активно слідкую за вашим телеграм-каналом і часто бачу повідомлення, що ви то в Польщі презентуєте нашу область, або там на якихось заходах берете участь, то в інших регіонах. Скажіть, з чим це пов'язана така ваша активна міжнародна діяльність? Ну, дякую за запитання. Дійсно, останнім часом було декілька візитів до європейських країн і, перш за все, до Польщі. Польща – це Вармінсько-Мазурське воєводство, яке є нашим партнером Рівненської області вже 25 років. І в зв'язку з майбутнім планом входження України до Європейського Союзу, величезним блоком є регіональна співпраця. Тому зараз ми активно відновлюємо всі ті зв'язки. По-перше, дякуємо за допомогу воєводствам Люблінському і Вармінсько-Мазурському, які надавали нам гуманітарну допомогу за весь час повномасштабного вторгнення. Дякуємо за те, що вони влітку оздоровлювали наших дітей. І загалом, наприклад, вперше за 20 років наш театр давав 3 вистави в Ольштині. Це Дні українського театру, і от зі всієї України наш театр єдиний, який давав ці вистави, і це сприймалося на ура, зали були повні. Ну, по-перше, наш театр має рівень, по-друге, в Армінсько-Мазурському воєводстві велика українська громада. Якраз українці, які є нащадками тих українців, які переселені по операції «Вісла», але вони зберігають українську мову, вони зберігають українські традиції, і тому я вважаю, що це надважливо, ці контакти, і показувати їм нашу підтримку, а вони надають нам підтримку. І я відвідував українську школу, вірніше ліцей в Ілаві, Гурові Іловецькому. Це величезний комплекс з українським мовою навчання в Польщі, де навчаються і поляки, і українці, які втекли від війни. В тому числі там є декілька дітей з Рівненщини. І я спілкувався з дітьми, читав лекцію, дарував подарунки, українські книги, які ми збирали в бібліотеці для молоді. Тобто це такі культурні контакти, які, які дають можливість нам, українцям і Україні, Рівненщині, заявити про себе як про регіонального суб'єкта. Тому це дуже важливо. Крім того, в 23-му році Рівненщина вступила в 2 європейські організації. Це Асоціація європейських регіонів і Асоціація розвитку місцевої демократії. Все це пов'язано, ці контакти, з тим, що ми дійсно йдемо в Європу, ми набудемо членство, нехай через деякий час, але план дій в Європі все систематизовано, бюрократизовано, тому ми готуємо такі майданчики, де Рівненщина має заявити про себе, налагодити контакти, щоб потім уже підтягувати бізнес, культуру, туризм, спорт, для того, щоб наша співпраця і членство в Євросоюзі набуло всіх граней, було багато граней. Поки Україна як держава вступає в Євросоюз, Рівнична помаленьку чуть-чуть швидше туди проскакує. Ми так сподіваємось, так, ми так хочемо. Спілкуючись з поляками, очевидно, ви не тільки про культуру говорили, і як вони відгукуються про цю блокаду, яка відбувається на кордоні, якщо ви говорили про це? Дивіться, в Польщі теж є різні сили. Звичайно, що говорили, і один з моїх візитів був якраз напередодні виборів, де поляки дуже переживали, чи набере ПІС більшість, чи не набере, чи громадянська платформа. В результаті більшість сформувала громадянська платформа своїми ще 2 партіями. Вчора вони обрали прем'єр-міністра Туска. І для України це дуже позитивно. І якраз Вармінсько-Мазурське воєводство – це громадянська платформа. Я не скажу, що ПІС якось там
проти України. Але піс в першу чергу був за польські інтереси, а Україна вже потім. А громадянська платформа розглядає Україну як рівноправного партнера. І це дуже важливо, і ви всі бачите, що вже пішли шляхи по розблокуванню кордонів. Тобто новий уряд, і тут же вночі вже почали розблоковувати кордон. Тому поляки по-різному сприймають деякі сили, які підтримуються Російською недофедерацією, і які так само свідомим полякам дуже не подобається це, що в них в країні є російський вплив. Але, на жаль, це так, і полякам, так само, як українцям, треба боротися. На жаль, ми боремось на фронті своєю кров'ю, поляки борються по-іншому, але ворог сьогодні спільний – це Росія. Давайте торкнемося вже тепер внутрішніх питань. Нещодавно я прочитав в телеграм-каналі вашому, що з дня на день має відбутися, чи вже відбулося засідання, презентація бюджету на 24-й рік. Чи так це і який цей бюджет на 24-й рік очікує Рівненщину? Так, разом з обласною військовою адміністрацією ми разом було презентовано і головним розпорядникам коштів, і керівництво обласної ради, і керівництво обласної військової адміністрації бюджет 24-го року. Звичайно, що він складніший, ніж навіть 23-го. Всі знаємо, що військове ПДФО сьогодні централізоване і йде напряму на державний бюджет. І, звичайно, для Рівненщини це виклик, і особливо, в тому числі для обласного бюджету. Але за рахунок вирівнювання по субвенціям, які йдуть з державного бюджету на освіту, на охорону здоров'я, ці диспропорції зглажуються. Тому бюджет буде максимально збалансований. Я думаю, найближчими днями він вже буде підписаний, оскільки під час воєнного стану це повноваження військової адміністрації. І я не думаю, що буде якась катастрофа, все буде працювати, запевняю, і бюджет буде працювати, і підприємства. Все буде добре, звичайно, хотілося краще, але в умовах війни маємо те, що маємо. Ми маємо на тому мінімальному ресурсі забезпечити надання всіх послуг, які держава має надати громадянам. Чи правильно розумію, що те, що військове ПДФО пішло з області, воно не вплине на соціальні гарантії і тому подібне? Тобто, умовно, вчителям або там пенсіонери окей, вчителі або там лікарі, або там працівники бюджетної сфери, саме комунальних закладів, вони мають не повинні хвилювати, що в них там буде зарплата чи ще щось? Воно і не впливало, і не вплине. Тому що військове ПДФО йшло в іншу частину бюджету, це якраз були видатки, на жаль, деяких громад розвитку. Тому вважаю, що рішення справедливе під час війни. Ви так показали, це означає, що громади неправильно використовують ці кошти? Я думаю, виборці оцінять, а особливо ті, які воюють на фронті, використання саме військового ПДФО під час війни деякими громадами. Наш телеканал, я поясню глядачам, періодично показує сюжети про те, як, власне, громади, територіальні громади Рівненщини використовували бюджет. І тому, я думаю, всі розуміють, про що йде мова. Більша частина цього бюджету приїдалася на зарплати, так, премії і тому подібне. Ще одна презентація, яка відбулася, це і на яку я звернув увагу, це так званий каталог регіональних проєктів. Розкажіть більше, що це таке, тому що, дивіться, виглядає наступним чином. Війна, громадяни і мешканці країни, там Рівненщини в тому числі, вимагають максимально виділяти кошти на оборону, на підтримку Збройних сил. І тут обласна влада, адміністрація разом з обласною радою презентують каталог регіональних проєктів. Дивіться, мова йшла про стратегію розвитку Рівненщини. Стратегія на 24-27 рік. Звичайно, та діюча стратегія, яка в нас була, вона складалася до війни. І, звичайно, вона не враховувала ті виклики і ті зміни, в тому числі і по плану набуття членства в Європейському Союзі. І логіка стратегії в тому, що наша регіональна стратегія має лягти в національну стратегію, а національна стратегія – в план дій по набуття членства в Євросоюзу.
І сьогодні та нарада, про яку ви говорите, було те, що наші громади мають переглянути стратегії, подивитись, що відповідає часу, що, можливо, втратили свою актуальність, і надати пропозиції відповідно до викликів і завдань, які стоять. Це А – війна, подолання наслідків війни, Б – це набуття членства в Європейському Союзі. І всі ви чули про ці 50 мільярдів, які Євросоюз має виділити Україні. Так от, він виділив лише тим, ну, в ті напрямки, в ті регіони, де будуть стратегії і відповідність по вертикалі. Тобто не може бути так, що ми сьогодні захотіли так, а завтра так. Тобто, тому і є уточнення цього переліку об'єктів, і зараз до 29 грудня громади мають уточнити, подати в стратегію області. Далі ця стратегія піде в національну стратегію, і яка ляже вже безпосередньо план по набуттю членства в ЄС. Ви можете зараз, ну, я розумію, що не без підготовки, але все ж таки окреслити якісь напрямки приблизні, на що, наприклад, що точно фінансуватиметься Євросоюзом там і нашим партнерам? Сьогодні не йдеться про фінансування. Ця стратегія не про фінансування, не про виділення коштів, не про правила фінансування. Це стратегія про те, що бачить, як бачить громада свій розвиток, які проекти вона хоче реалізувати. Далі під ці проекти будуть ранжуватися джерела можливих коштів. Чи це фонд регіонального розвитку, чи це виділена допомога з ЄС 50 мільярдів, чи це інтерег, чи це інтерег європейський. Тобто маса є фондів європейських, які фінансують проекти. І для того, щоб зрозуміти, що фінансувати, і чи відповідають ці проекти критеріям фінансування Євросоюзу, і планується ця стратегія. Тобто сьогодні ми говоримо лише про бачення і розвиток громади, далі бачення розвиток регіону, тобто Рівненської області. І ми не говоримо, що вже сьогодні туди пішли гроші. Ні, гроші будуть виділятись далі окремо по програмам, ну, так як вимагає бюджетне законодавство. Сьогодні ми говоримо про план і бачення. Бачення своєї перспективи кожної громади. Чи вона буде розвивати соціальну сферу, чи вона буде освіту, чи розвивати, давати можливість бізнесу. Тобто, чи можливо вони хочуть об'єднатися деякі громади в міжмуніципальне співробітництво. Тобто, ось про що йдеться. Переходимо до більш приземлених речей, як би я би так назвав. Я зараз говорю про скандали, пов'язані з обласною радою. Перший з них вибухнув десь приблизно, напевно, що навіть півроку тому. Мова про Ясенинський санаторій-інтернат, наскільки я пам'ятаю правильно. І нещодавно ви оприлюднили результати цієї комісії, що, мовляв, нічого не відбулося, це все був просто внутряк. Чи правильно я зрозумів це повідомлення? Це досить просто, ви сказали, нічого не відбулося. Ну, ситуація в інтернаті Ясенинничів дійсно, ну, цікава і між тим складна і проста. І в результатах роботи комісії, яку ми створили для того, щоб вивчити і почути обидві сторони, значиться, що, ну, це особистісний конфлікт. По-перше, на це вказує те, що події відбувалися ще влітку. Потім десь через 3 чи 4 місяці ця колишня працівниця вирішила опублікувати це відео. Відео, ну, досить складне, тому що там, ну, майже нічого не видно, крім крику і якихось там звинувачень. І саме головне, що колектив 100% став на сторону керівника і став проти цієї колишньої працівниці. Тобто вони підтримали дії керівника по її звільненню, чи за власним бажанням, чи за згодою сторін. А конфлікт виник тоді, коли вона звернулася, щоб він дав характеристику для наступної роботи. Він дав таку характеристику, як було насправді. Це не сподобалось цій колишній працівниці, і це все вийшло в такий медіа, простір, і все, караул, зрада, ну, б'ють людей, б'ють працівників. Насправді, ну, треба обережно ставитись до такої інформації, бо цей факт зафіксований в поліції. До речі, поліцію викликав керівник, а не ця працівниця тоді в липні місяці. Тому ми вивчили ситуацію і
депутати, працівники апарату разом з трудовим колективом дійшли до висновку, що це особистісний конфлікт двох людей. Ну, тому там ніякого адміністративного впливу ми не застосовували до даного керівника. Звичайно, що керівники мають розуміти, що вони в подвійній відповідальності, і будь-яке слово або дії керівника по відношенню до працівника – це завжди є велика відповідальність. Якщо Ясенинічі – це внутрішній конфлікт або там конфлікт двох людей, то історія з Суховичем – це не внутрішній конфлікт, це історія про… Ну, принаймні, так пишуть в медіа, що це історія про корупцію. Як ви взагалі ставитесь до таких речей, коли депутата затримують там за підозрою в корупції? Ну, наприклад, саме Сергій Шевчук, тепер от Віталій Сухович. Ставлюсь, як і будь-який громадянин, негативно і засуджую, тому що всьому має бути міра, а в людей, які перебувають на посадах, вперше ця міра вимірюється вимогами законодавства. І якщо ти хочеш порушувати законодавство, то не йди на посади. Якщо ти прийшов на посади, то тоді дотримуйся законодавства і не роби тих речей, які потім будоражать розум, я впевнений, всій Україні. Особливо по останньому прикладу із Суховичем. Але є момент. Я як посадова особа маю діяти в спосіб, той, який передбачений законодавством. На сьогодні Сухович затриманий, і є інформаційна кампанія про те, що затриманий от з тим. Правових висновків з цього немає. Виборче законодавство так влаштоване, що ми не можемо взяти і просто позбавити його мандату. Це має політична сила, від якої він висувався, був обраний, до речі, він пройшов по мажоритарному округу, тобто не по списку компанії, тобто йому люди довірили. Це ще раз говорить про якість виборців, да? Тобто коли... Умовно, вони голосують за... В виборчому процесі завжди дві сторони. Є ті, хто голосує, і тих, кого обирають. Тому тут якість залежить і від тих, і від тих. Тому від обох сторін. Тому, звичайно, це ганебний випадок, і він явно не додає там позитиву і плюсів Рівненській обласній раді, тому що він, наприклад, перекреслює всю роботу, яку там робила рада, просто таким корупційним правопорушенням, я думаю, що органи встановлять. Але хотів би ще сказати, що статус депутата Суховичу явно не давав тих можливостей. Ви випередили моє запитання, тому що які це? Тобто, 4 мільйони, на чому він зібрав? На лісі чи на голосуваннях? Явно, що не на голосуваннях. Тобто в обласній раді не ходять такі кошти? Ні. Я вже думав готуватися. Слава Богу, що ні. Але взагалі, дивіться, от виглядає доволі така дивна ситуація. Ви можете цього не коментувати, я просто її озвучу, тому що про це, в принципі, ті, хто моніторить ситуацію в обласній раді, про це говорять. Сергій Шевчук, Віталій Сухович, представники однієї політичної сили. Сила і честь. І тепер очолює цю фракцію в обласній раді Олександр Данильчук, який так само є фігурантом скандалів. Як ви ставитесь до того, що от є ціла фракція фактично таких от, я не можу сказати, в принципі, двох корупціонерів? Дійсно важко це коментувати. Дивіться, Рівненська обласна рада – це 64 депутати. І якщо двоє з них або троє навіть оступились, це не означає, що всі інші такі самі. Тому, як я ставлюсь, ми продовжуємо працювати, виконувати свої обов'язки, які нам дали виборці, які покладає на нас законодавство, закон. І, повірте, обласна рада в своїх рішеннях дотримується законодавства і під час голосування або під час виконання депутатських обов'язків жодних корупційних проявів немає. Тому пожинаємо плоди того, що результатів виборів і формування політичних сил перед самими виборами, які не мають сталості, які не мають традиції, які не мають часу на добір кандидатів в депутати. І тому потім це виливається в такі випадки.
На завершення програми не можу вас не запитати, а чи плануєте ви претендувати на посаду голови обласної адміністрації? Я скажу по собі однозначно ні, тому що в нас командна робота, і обласна рада також важливий елемент командної роботи політичної сили «Слуга народу» в області, тому ми не можемо допустити зараз якихось змін саме в обласній раді. А з обласною державною адміністрацією Віталій Станіславович Ковель, я думаю, має право президенту донести ім'я і ту кандидатуру, яка, безперечно, продовжить його справу в області. Тобто претендента буде рекомендувати Віталій Ковель? Так. Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову. Дякую. Дякую, що знайшли час, завітали до нас на програму. А нашим глядачам нагадаю, що гостем програми про політику був голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтесь.